Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вже травення. Ситуація через потопом і АЕС Росії виходить з під будь-якого контролю. Чотири АЕС підтоплені, одна аварійно зупинена. Кремлівська табакерка інсайдить. Кремль хоче використати ядерну катастрофу та витік радіації в Росії, аби звинуватити Україну та нанести ядерного удару тактичною боєголовкою по одному із найбільших міст України на західній частині України. Скоріше за все, що це буде один із великих полігонів та військових баз безпосередньо поряд із містом. З Патрушевим уже зв'язалися американці, їх дістали. Ядерна дубинка, а українців дістала їхня бездіяльність. Втім, в питанні ядерної зброї все просто. Патрушеву вчора прислали аналітику, яку прорахували китайські та американські військові. Ось що буде ЗРФ в разі удару у відповідь ядерною зброєю. Число жертв у Москві перевищить 311 тисяч осіб. Наслідки скидання ядерної бомби на Санкт-Петербург, будучи більш руйнівними. Американці змоделювали ядерний удар по Москві і Санкт-Петербургу, щоб з'ясувати, якими були б наслідки для жити. Цих міст у російській столиці число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в понад 311 тисяч осіб. Зазначається, що гравітаційна бомба б 13 потужністю 360 кілотон може завдати істотної шкоди Москві з 12,6 мільйонів жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 тисяч чотириста осіб, а поранених 868 тисяч 860 осіб. Кожен хто Знаходиться в радіусі трохи більше трьох кілометрів від місця вибуху, зазнає впливу настільки високого рівня радіації, що помре протягом місяця 15% тих, хто вижив, пізніше помруть від раку. пише ньюзвік. За даними сервісу, нью за допомогою якої проводився розрахунок. Приблизно в трьох кілометрах від місця вибуху бомби впадуть будівлі, виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі приблизно одного кілометра від місця вибуху, буде знищено вогненною кулею. В разі якщо бомба Б шістдесят буде скин. Нута на санкт Петербург. Її ефект може виявитися ще більш руйнівним. Загине близько 360 тисяч 150 осіб. Буде поранено 685 тисяч 930 осіб. Нагадаємо, у травні близько третини 29% жителів Росії вважали. За повідомленнями пропагандистських каналів, російський диктатор Володимир Путін нібито ухвалив рішення підірвати окуповану Запорізьку АЕС. Про це йдеться у проросійському телеграм-каналі генерала СВР, де посилаються на свої джерела у Кремлі. Він ведеться від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Росії. Окрім того, чільний Кремля згідно з публікацією планує майже одночасно техногенну катастрофу на Курській АЕС, аби звинуватити у цьому Україну. Володимир Путін активував процес підготовки техногенної катастрофи на Курській АЕС. Днями Путін дав розпоряд Ження відновити підготовку. Реалізація планується на кінець серпня, початок вересня. Декілька спроб ворожих безпілотних літальних апаратів, нібито атакувати Курчатов – це не що інше як провокації, узгоджені з військовим керівництвом, керівництвом ФСБ і особисто з президентом, з метою показати готовність української сторони до ядерного терору. Йдеться у повідомленні. Таким чином, Путін хоче вийти зі стратегічного глухого кута, у якому опинився через розв'язану війну в Україні. Російським керівництвом подвійну катастрофу буде оголошено терористичний. Нічною атакою на ядерні об'єкти, в чому звинуватить Україну, Путін готовий піти на колосальні жертви серед мирного населення, забруднивши радіацію величезні частини території Росії, України, Республіки Білорусь та інших країн, заради виходу зі стратегічного глухого кута, зазначають інсайдерські джерела, коментуючи повідомлення в запорізькій обласній військовій адміністрації, запевнили, що повідомлення не відповідає дійсності. Наразі інформація, яка поширюється у змі стосовно якогось спланованого теракту російськими окупантами на запорізькі атомні Електростанції не підтверджується, вона не відповідає дійсності. Кажуть там. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.